«Добрий господар у Дніпрі» завжди радіє гостям. Будучи частиною великої сім'ї Андреас Штіль, традицій, заведених батьком-засновником компанії, дотримується, планку тримає високо, клієнта шанує, у скруті допомагає. Причому методично, кваліфіковано та оперативно. Сьогодні ми завітали до сервісної майстерні, яка знаходиться прямо у фірмовому магазині «Добрий господар», аби дізнатися, як вона працює і з чим випадає справлятися майстрам, коли користувачі нехтують порадами виробника. Знайомтеся, це Андрій, сертифікований сервіс-майстер. Днями він повернувся з навчання у головному офісі Андреас Штіль в Україні, і для нього не існує нерозв'язаних проблем. В первую очередь к нам приходят люди, которые уже владеют техникой Штиль Викинг для планового обслуживания, ремонта, настройки агрегатов своих. Сегодня нам принесли пилу Штиль МС-180, хорошо поработавшую уже 10 лет. Она не заводится. Сейчас будем разбираться, что с ней случилось. Старая свеча, загрязненный фильтр, но это не основная проблема в этой пиле. Смотрим выпускное окно и видим потертости, то есть затиры. Значит, поршневая уже не в порядке. Цилиндр загрязнен, это надо будет все вымывать. То есть, возможно, из-за этого был перегрев, и оно вышло из строя. Попри те, що інструменти Штіль відрізняються високою надійністю навіть під час регулярних та екстремальних навантажень, трапляються зношення деталей. А нашій моделі 10 років. І очевидно, що відпочинок їй не знайомий, як і техдогляд, зауважує майстер. А як відомо, серйозна техніка не вибачає зневажливого до себе ставлення. Поломка поршневої групи достатньо розпространена. Для того, щоб продлити срок служби ЦПГ, треба користуватися фирменными маслами Штиль. Сервисное обслуживание, заменять фильтра. То есть это максимально продлит срок службы вашей пилы. Сняли карбюратор. Снаружи он загрязнен, но внешних каких-то серьезных поломок критических не видно. В данном случае причина поломки ясна, то есть требует замена поршневая. Компания Штиль предоставляет любые детали, даже если вашей пиле больше 10 лет. Сейчас мы подберем и закажем детали. Все сервисные центры используют специальный ресурс, где есть любая необходимая информация по ремонту по запчастям. Головна мета «Доброго господаря» – аби клієнт завжди залишався задоволеним як механізованими помічниками, так і рівнем їх обслуговування. Складні, спірні та невідкладні питання вирішуються тут, не виходячи з магазину. А спеціальне устаткування та інструменти, якими обладнана сервісну майстерню, забезпечують високу якість та мінімальні витрати часу на виконання ремонту і технічного обслуговування. Чи вдасться завести бензопилу після ремонту, дізнаємося у наступній програмі.